день, який минає, нас тривожив. Про це дізнаєтесь вже за мить. Вітаю, я Оксана Гнатишин. Ви дивитесь новини на телеканалі НТА. Журналісти нашої інформаційної служби розкажуть про таке. Чорна ніч у Львові, стріляли, горіло, падало і ламало. Ловіть вандалів, на Погулянці спустили воду з озера. Пожалійте чотирилапих, почали масово труїти собак. Іскра зайнялася. На Сихові горів завод. У Львові на вулиці Вулецька, 14, в одному із цехів ПАТ «Іскра» трапилася пожежа. Близько півдесятої вечора загорілося приміщення допоміжного фарбувального цеху. Пожежники на місце події приїхали за 5 хвилин після виклику, а вже близько 22-ї години пожежу повністю ліквідували. Внаслідок загорання знищено пластикові контейнери, а також так звані барвники – легкозаймисті речовини на площі 16 квадратних метрів. Пожежа є за підвищеним номером виклику, тому до ліквідації займання залучили 7 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 38 рятувальників. Складність засіння полягала у тому, що через сильне задимлення і високі температури виникла загроза руйнування конструкції самої будівлі. Тому, власне, рятувальники працювали в таких умовах підвищеної небезпеки. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав, а причини загорання та суму завданих збитків наразі з'ясовують правоохоронці. На вулиці Львова обстріляли маршрутку. У середу ввечері на Китайській невідомі стріляли в автобус з пасажирами, який курсував за маршрутом 138. Внаслідок події ніхто не постраждав. Трапилося це, коли люди якраз виходили з маршрутки. Виглядає так, що стріляли із будинку навпроти. Але у міліції на ранок наступного дня ще жодних даних не було. Станом на 9:30 жодного звернення у міліцію з цього приводу не надходиш. Трагічне зіткнення автомобіля і електровоза. На Львівщині у селі Гірне Стрийського району легковик зіткнувся з локомотивом, в результаті чого двоє пасажирів загинули, а ще один госпіталізований з серйозними тілесними травмами. Працівники міліції встановлюють усі обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди. Водій легковика ЗАЗ виїхав на залізничний переїзд на заборонений сигнал світлофора і скоїв зіткнення із локомотивом. Внаслідок цієї аварії загинули двоє пасажирів автомобіля. Це 38-річний львів'янин і 28-річний мешканець Жидачівського району. А водій цього автомобіля отримав тілесні ушкодження, його було госпіталізовано. Чоловіка діагностували закриту черепно-мозкову травму, типу травму живота, збій грудної клітки і гематому потилиці. У вербному полоні. Негода у Львові вже традиційно останнім часом валить дерева. Потерпають від цього мешканці та їхнє майно. Минулого вечора впали дерева на Черемшини, Коцеловського та Симоненка. На Симоненка стара верба гепнулася біля самого дитячого майданчика і житлового будинку. На щастя, діти, які ще були на вулиці, не потрапили під гіляки. Натомість захопленими кронами дерева стали дві автівки, які були запарковані поруч. Мешканці району вже не раз просили зрізати стару рослину, але чули відмову. Такий сильний вітер, ніби стекло впало. Ми так приходили, а тут так дерево впало. А ще над Львовом у середу ввечері літали американські військові вертольоти. В аеропорт заходили 4 бойові машини. Приводів для паніки немає жодних. Як пояснили у Генштабі, вони супроводжували делегацію начальника штабу сухопутних військ США і командувача сухопутних військ США у Європі. Генерали прибули в Україну на військових бортах, щоб обговорити ситуацію на сході нашої країни. Вандальське нищення природи. У Львівському парку Погулянка мародери спустили воду з озера. Загинула риба. Активісти тепер змушені ставити намети і патрулювати водоймище цілодобово. Вночі невідомі зловмисники зрізали замок на дамбі озера на Погулянці та виламали дошки, наслідок чого вода в озері практично повністю спущена. Тарас розповів, що жодні його попередні заяви в міліцію не розглянули. Усі скарги щодо браконьєрства та вандалізму ігнорували. І очікувати захисту від так званих правоохоронців немає сенсу. Переважна більшість сюди приходять реально для браконьєрства. Причому це, як правило, навіть люди з погонами. У мене є відеоматеріали, які підтверджують такі конфліктні ситуації. Наразі озеро перебуває в критичному стані. Лише трохи бракувало до повної загибелі риби. Озеро зарибнювали для того, щоб вона виїдала зілля, і вода не зацвітала. Звичайно, частина риби пішла в каналізаційний сток, але
чудом нам вдалося, не нам, а турклубу Манівцям і громадськості, зупинити цю вакханалію. Це озеро виховує безліч юних любителів природи. Діти можуть займатися каякінгом та ловити рибу. Практично в центрі міста львів'яни безкоштовно мають можливість відпочивати на природі. Пан Валентин допомагає ліквідовувати наслідки мародерства. Але то наше озеро. Тут багато відпочивають дітей, жінок, старших людей. Тут джерела. Ну, тут така, як кажуть, того району Мекка відпочинку. От. І то взяти, того зламати, все забрати, я не знаю, яким треба бути варваром. Організатори туристичного клубу будуть вдячні всім, хто зможе прийти і переночувати у наметі на березі озера, щоб вандали боялись і не гномились над природою. Ірина Цибух, Іван Мазуренко, НТА Новини. Знову труять собак. Не тільки бездомних, але й тих, хто має господарів. Власники чотирилапих не застраховані від того, що наступною жертвою може стати і їхній улюбленець. На стадіоні поблизу 72-ї школи брат Оксани вечором вигулював їхнє п'ятимісячне цуценя. Оскільки місць для вигулу на Сихові мало, а значну прогулянку з Сихівським лісом довелося відмінити через велику кількість кліщів. Після прогулянки Лінда почала себе дивно поводити. В неї пішла піна з рота і вона почала дуже гарчати і гавкати на нас. Вона почала втікати з дому, вона здерлась до виходу, почала втікати з дому. Вона дуже гарчала, ми мали з собою вологу тряпку, ганчірку, щоб до неї накинути. Ми не знали, такого за 5 місяців, за 4 місяці такого ніколи не було. Це не одиничний випадок отруєння собаки, розповідає Оксана. Також жертвою став і улюбленець сусідів. Коли мама там телефонувала всім і розказувала, ну так сталося, померла наша собака, наша спільна знайома сказала мамі, що в ту ніч, коли померла наша собака, так само померла ще одна собака. І вони живуть на Сихівській або Зубрівській, там далі. І в нас всі симптоми, що було, так само було, так само текла кров, так само був запах, так само піна, так само конвульсії. Власники чотирилапого зразу звернулися до ветеринара, проте лікар так і не зміг врятувати. Цуценя мучилося півгодини, після чого померло. Ну, симптоми собаки, дуже висока температура, конвульсії, різні напади, як епілептичні, ну, неврологічні симптоми більшість. Собаку кидає, вона не розуміє, що з нею. І до 2-3 годин, може і швидше інколи, як яку дозу з'їсть препарату. Кожен місяць є по декілька випадків. Буває, що навіть за день-два може бути. Буває, що деколи спокійно. Труїть собак найчастіше протитуберкульозним препаратом ізоніазид. Якщо вчасно і швидко не надати допомогу, це призводить до смерті. Проте ці ліки є у вільному доступі в аптеці. Нам їх запропонували без рецепта лікаря. Протитуберкульозний нас, чому без рецепту лікаря не можна? Це що, наркотик? Та ні, я чула таку інформацію. Це просто-напросто протитуберкульозний. Думки зоозахисників збігаються. Винними в отруєнні собак називають докхантерів або ж недобросовісних комунальників, які розсипають отрути на стадіонах, дитячих майданчиках та у парках, або навіть підмішують її до їжі. Дуже часто ми не маємо конкретної інформації, хто травить, але ми знаємо, що до даних подій підозрюємо, що мають відношення ЖЕКи, зокрема, відповідно, двірники. Така ситуація у нас була недавно на Петра Холодного 1 і на родини Крушельницьких, де були отравлені і викинуті тварини. Це питання піднімалося на рівні міської ради, де були написані заяви, але так воно на тому і закінчилося. Власники собак стурбовані. Дивимося, дійсно. Нічого не їла, ніде не затримувалась. Якщо трапилася біда, треба негайно очистити шлунок собаки, вколоти вітамін B6 та відвести до ветеринара. Саме ці дії, якщо робити їх швидко, можуть врятувати життя вашого улюбленця. Вікторія Хома, Іван Мазуренко, НТА Новини. Десь продовження цієї теми – розмова у нашій студії Марина Путіліна, яка є волонтером ЛКП «Лев». Ви займаєтесь безпосередньо з собачками, допомагаєте їм десь прилаштуватись, так? Так, намагаємося це робити. Пані Марина, чому зараз така ситуація з безпритульними собаками, чому їх стільки і з чим це пов'язано?
Ну, тому що ця проблема дуже слабо і повільно вирішується на державному рівні. Тобто в нас нема поки що стерилізаційного центру у Львові, він тільки будується на промисловій 56 на базі львівського комунального підприємства ЛЕВ. Нарешті запрацював такий проєкт СОС – співіснування тварини і людини на польсько-українському кордоні, який ще 6 років назад передбачав побудову стерилізаційного центру та масову стерилізацію бездомних собак. Чіпування їх, вакцинацію і таке інше. Ну, зараз робиться реконструкція, дякую міській раді Львівській, яка все ж таки дуже сприяє цьому проєкту. І коли буде цей центр, я сподіваюся, що більшість бездомних псів, собак, які ганяють по вулицях, будуть у нас стерилізовані. Наша група, називається «Прилаштування стерилізованих собак». У нас є інтернет-сторінка на Фейсбуці і в контактах. І ми намагаємось якусь частинку тих собак бездомних після стерилізації прилаштувати. Це дуже важко. Наскільки зараз раду десь громадськість бере ту собачку, яка, можливо, худенька, не має товарного вигляду, важко, напевно? Не дуже хочуть худеньких брати. Всі хочуть, щоб собачка мала гарний товарний вигляд. І тому ми пишемо рекламу собакам, запрошуємо професіоналів-фотографів, які роблять нам шикарну фотографію. І тоді якось помаленьку ця проблема вирішується. Але 100-процентного не буде ніколи. Це треба пройде, напевно, 50 років, коли буде 100-процентне прилаштування. Ну, зараз ми так за рік приблизно даємо, як то кажуть, силами волонтерів, до 100-120 собак за рік через наші руки, через наші домівки, через наші квартири, через те, що ми маємо конфлікти зі своїми членами сім'ї, ми намагаємося, ми забираємо собаку до себе додому. Скільки часу йде на те, щоб собаку не те, щоб провести у людський вигляд, а десь її навчити, тому що це є дикі тварини в такому... Часто не адаптована собака. Часом звертаємося до кінологів, тому що вона боїться людини, ховається від людини, не дається в руки, не вміє ходити на поводку, інколи буває трошки злобною, агресивною, але це все проблеми, які вирішуються хорошого кінолога за тиждень, за два, за три. Отже, що зараз насамперед треба, потрібно волонтеру для того, щоб все-таки якісно, щоб ми не бачили табуни собак на вулицях і для того, щоб ці собаки не гинули, а для того, щоб вони знайшли... Волонтерам потрібна сприяння, державна підтримка, хоча б ота сама безкоштовна стерилізація. Тобто ми, наприклад, цуценят підкинули під ЛКП ЛЕВ, чи привезли суку з новонародженими цуценятами. Там дійсно нема умов, там всього-навсього 10 вольєрів. Тому, якщо керівництво ЛКП ЛЕВ, директор Олег Мацих, він там не так давно працює, якщо він хоче, щоб цуценят розбирали, ми до нього звертались і звертаємося до міської ради, щоб у нас була можливість через, ну, собачку можна стерилізувати починаючи 6 місяців. Не обов'язково не чекати першої течки, просто 6 місяців раз привезли собачку, безкоштовно її стерилізували. Тоді будуть забирати волонтери. Гаразд, якщо буде підтримка держави, буде належне фінансування, будуть усі умови, це скільки часу ми на вулицях зможемо не бачити собак, які є безпритульні, а десь тих собак прилаштувати? Скільки це часу потрібно? Бажано, щоб більше людей ставало волонтерами, бо волонтерів дуже мало, це перше. А друге, потрібно підвищити відповідальність господаря собак, бо фактично домашніх тварин розмножують, а потім звідки вони? Вони ж не з луни попадають на вулицю. Вони дуже часто викидають люди непотрібне, то, що в них народилося вдома. Чи собачка стала старою, хворою, раз, викинули. Ну, культура поведінки має бути якась. Культура поведінки. Гуманність до тварин, ну, така елементарна. Не потрібна тобі собака, є шляхи вирішення прилаштувати, знайти іншого господаря. Якщо вона стара, хвора, вже мучиться від хвороби, то не викидайте ви її на вулицю. І не відзвонюйте волонтерам. Волонтери не можуть позбирати всіх хворих собак в себе в хаті. Так, це ваша відповідальність. Люди повинні чітко зрозуміти, що європейські правила починаються не там десь, за кордоном, а з своєї власної квартири, так, ми свого ставлення до тварин. Я дякую, що ви знайшли час навідатись до нашої студії. Дякую вам, дякуємо за вашу справу і повертаємось до новин. Дякую. Мешканцям на замітку. Завтра відключатимуть світло в двох районах Львова. У Залізничному без електроенергії залишаться мешканці Широкої 83А, 85 і 85/2. У Галицькому повністю знеструмлять вулицю Льва Толстого і частково Тарнавського. Світла не буде у парних номерах з 40-го по 104-й, а в непарних з 37-го по 103-й.
Інформація про унікальний реабілітаційний кабінет-басейн для наших героїв чи не єдина новина на сьогодні, яка вселяє надію, що справимось з негараздами із собою. А так, день видався багатим на не надто добрі події. Щоб завтра не горіло, не стріляли і будьте обережні на дорогах. Бережіть своє життя, при можливості цінуйте природу і тих, кого приручили. Добра і миру собі та вам бажаємо, тримаємось, не прощаємось. Вже після рубрики «Політика» наш Андрій Сиротяк розкаже про спорт цього дня. Член постійної комісії інженерного господарства транспорту та зв'язку Львівської міської ради Валерій Веремчук ініціював термінове скликання інженерної комісії у зв'язку із загоранням місцевого транспорту. В тролейбусному депо депутат спільно з активістами, працівниками та спеціалістами перевірили стан рогатих. Нам цікаво побачити умови, все-таки, в яких вам ви маєте можливість працювати. Бо... Випадки із палаючими тролейбусами показують неефективність управління міського голови Львова, який несе відповідальність за призначення керівництва ЛКП «Львівелектротранс». Тролейбусам, які обслуговують пасажирів майже по 25 років, їм уже не місце на дорогах Львова, однак замінити їх немає чим. Якщо брати по документам, там 15 років машина має бути списана. Прийшли підтримати ініціативу Валерія Веремчука і місцеві активісти. Стан тролейбусів не з кращих, і це може стати загрозою не лише для пасажирів, але і для пересічних львів'ян. І це попри те, що вже понад півроку є виділені кошти на капітальний ремонт електротранспорту. Ініціатива хороша, адже тут ми бачимо повну безгосподарність керівництва тролейбусного депо і загалом керівництво «Львівелектротрансу». Дуже багато є питань організаційних згори донизу. Якщо така ситуація буде надалі, ну, то транспорт, електротранспорт може просто зупинитися. Що по зрежі є наслідком того, що технічне обслуговування тролейбусів в Львові відбувається вкрай в незадовільних умовах. Тобто, як вже сказав, ви всі чули, працівник депо, не вистачає необхідної кількості штатних спеціалістів, не вистачає запчастин, тролейбуси старі. Ось, і відповідно, через різні такі упущення ремонтників, відповідно, стаються короткі замикання, тролейбуси загораються. Керівник депутатської групи «Народний контроль» у Львівській міській раді Валерій Веремчук – один з перших, хто скликав терміновий виїзд в депо, аби перевірити міський транспорт. Сьогоднішня наша комісія і представники побачили дійсно дуже багато проблем, які є в тролейбусному парку. По-перше, насправді, стан майстерень, стан приміщень, він є жалюгідний. Майстри, люди, фахівці, які працюють, вони не мають елементарних запчастин, щоб зремонтувати техніку. І сьогодні ми бачимо, що перш за все тут проблема в керівному складі, в управлінському складі «Львівелектротрансу», тролейбусного депо. Додамо, цьогоріч з бюджету міста Львова виділено більше 40 мільйонів гривень у статутний фонд комунального підприємства «Львівелектротранс». Відтак Веремчук наголосив, транспортна комісія слідкуватиме, аби виділені гроші були використані за призначенням. Зараз же ж члени комісії напрацьовуватимуть схеми ефективного оновлення тролейбусного парку. Президент України підписав законопроект про заборону експорту необробленої деревини, так званого лісу-кругляка. За цей закон радикальна партія Олега Ляшка боролась останні кілька місяців. За словами одного з розробників документу, радикала Віктора Галасюка, цей закон дозволить Україні перейти від сировинної економіки до економіки випуску готової продукції та є першим реальним кроком до відродження деревообробної галузі української промисловості. Цей закон – це десятки тисяч нових робочих місць деревообробної галузі української промисловості. Це понад мільярд доларів додаткових експортних надходжень до України, що дозволить забезпечити в тому числі стабільність гривні, в тому числі знизити ціни і не тільки на деревообробну продукцію. Це сотні мільйонів додаткових надходжень до українського бюджету. За словами лідера радикальної партії та співавтора законопроекту Олега Ляшка, тимчасова заборона у вигляді 10-річного мораторію на вивіз за кордон деревини дасть змогу направити сировину на підприємства України, створити нові робочі місця та забезпечити значні наповнення бюджету держави. Пропонується встановити перехідний період для того, щоб підприємства лісогалузі підготувалися, для того, щоб прийшли інвестори. Бо коли інвестори знатимуть, що вони не зможуть вивезти необробленої
оброблену деревину, не зможуть вивезти кругляк, що для того, щоб отримати нашу деревину, їм доведеться її тут переробляти, то вони і пилорами ставитимуть, і все інше ставитимуть. А інакше робочих місць у людей як не було, так і не буде. Наступним кроком в цьому напрямку, переконані радикали, має бути відновлення роботи 6,5 тисяч деревообробних комбінатів, які через брак сировини зупинили роботу. Спорт із гумором. Напередодні фінального етапу Кубка України львівські ватерполісти запрошували львів'ян на матчі майже на голяса. Дівчата, 10 числа відбудеться Кубок України на басейні СКА. Підходьте, приходьте підтримати львівську команду. В халатах та формі для гри саме у такому вигляді гравці команди «Динамо» запрошували львів'ян на фінальну гру. Хлопці кажуть, зважились на таку промо-акцію одразу і ставляться до цього з гумором. Ми плідно попрацювали над своїми помилками, які в нас були в чемпіонаті України в останній грі. Ми запрошуємо всіх на змагання до нас на басейн СКА, на Кубок України, який пройде в нас з п'ятниці по неділю, з 10 по 12 число. Там ми будемо доказувати, що все-таки ми зробили висновки над своїми помилками. Гравці команди кажуть, що достатньо підготовлені до фіналу і, звичайно, претендують на перемогу. Крім того, хлопці прагнуть реваншу і слобожанцем, адже поступили супернику у попередній грі. А підтримка вболівальників ще більше стимулюватиме їх викластись на всі 100. Підтримка наших вболівальників, я можу складно сказати, найкраща в Україні. І хотів подякувати їм з нагоди, подякувати їм за хорошу підтримку. І вона відіграє важливу роль в нашій грі і набагато краще грається і при рідних трибунах. Ідея із запрошеннями «Просто неба» припала і до душі львів'янам. Переважна більшість прийняла це з гумором. Хлопці навіть штурмували громадський транспорт, що викликало велике здивування у людей. Ви зразу все халати знімаєте. Я насправді вражена, я б з задоволенням прийшла з хлопцями в халатах, а потім, може би, дійшла до купальника. Круто. Не знаю, подобається оригінально. Обов'язково. Марта Іванова, Іван Мазуренко, «Спорт як він є». Міні-футбол та молитва. Митці, журналісти, вчителі, духовенство та футболісти-ветерани цього місяця не розлучатимуться з м'ячем. У Львові розпочався супертурнір з міні-футболу, приурочений 150-літтю від дня народження Андрея Шептицького. Борються за першість 14 команд. Розпочати ж турнір випала честь збірним журналістів «Спортивка Плюс» та футболістів зі стажем «Колос Святий Юр». Я прийшов сьогодні на футбол, щоб подивитися, як мій тато мотається. Гра виявилася справді насиченою. В результаті серії вдалих передач та ударів матч завершився з рахунком 5-3. Перемогу здобули футбольні ветерани – команда «Колос Святий Юр». Зараз перший раз зібралися перед турніром. Зараз подивимося, як ми будемо виглядати. Ми будемо грати проти хорошої команди. Я бачу просто, що всі команди достойні перемоги. Прийде 2-3 дні, і ми будемо знати, хто переможе цього турніру. Спортивний захід влаштували до дня народження митрополита не випадково, бо ще за молодості світоч католицької церкви підтримував здоровий та активний спосіб життя. Така акція, як міні-футбол, теж, мені здається, вписується в контури його бачення митрополита, бо митрополит дуже любив молодь і, скажімо, навіть для пласту він виділив і ділянку лісу свого. Захід хочуть зробити регулярним. Кожного року команди заново боротимуться за кубок, який до того часу буде у митрополичих садах. Я б хотів, щоб ми запросили команди, наприклад, з Івано-Франківська, де є також міні-футбольна футзальна школа і команда, яка виступає в вищій лізі чемпіонату України, наших тернопільських друзів, і щоб цей турнір щораз збільшував свою географію. Остаточні результати змагань стануть відомими 24 липня. Тоді й оберуть команду-переможницю, яка забере омріяний приз – Кубок Митрополита. Андрій Сиротяк, Ірина Саєвич, Віктор Сембратович, НТА «Спорт як він є». І це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра. Без істотних опадів та хмарно буде завтра, 10 липня. Опадів не прогнозують. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Можливі пориви вітру до 20 метрів. Вночі температура становитиме 8-13 градусів тепла, а вдень до 16-21 за Цельсієм.